Ну, наприклад, тут найбільш виразно зразу ж можна робити аналіз того, що є величезна пазуха Гаймара або верхньощелепна пазуха. Крім того, якщо вже по пазухам пройтись, то, як ви розумієте, рештичастий лабіринт і рештичаста пазуха в деякій мірі. Тобто, саме головне, що рентгенографію черепа можна зробити в декількох, так би мовити, перш за все, проекціях. Перше, що розміщення для рентгенографії черепа може бути в носолобовій проекції або розтрокоудальне опорядкування. Так? Далі, рентгенографія черепа в бічній проекції може проводитись. Відповідно, візуалізуються такі додаткові елементи, яких не видно чітко, ну, вони будуть відповідно зображені, але чіткість їх підкреслена саме на бічній проекції. Наприклад, це турецьке сідло. Так, відповідно, дуже гарно тут показано, як візуалізується саме лобові пазухи, так? Ну і інші структури, які в передній або в носолобовій проекції, вони нашаровуються одна на іншу, в бічній проекції, і вони дуже гарно візуалізуються. Ну, крім того, звісно, не тільки в класичній травматології, я би так сказав, да? І використовують або в онкології, коли збільшуються органи, які, наприклад, розташовані в турецькому сідлі, і зможете в чаті паралельно написати, які органи розташовані в турецькому сідлі, для того, щоб я чітко розумів, що ви мене кажуть, розумієте те, що я розповідаю, і паралельно буду з вами також дискутувати. Тобто, для чого можна зробити рентгенографію черепа, як в передній, так і в бічній проекції? Ну, перш за все, тут зрозуміло, що можуть бути різні варіанти того, що розташоване в порожнині черепа або в повітроносних кістках, що добре візуалізується з допомогою рентгенографії. Крім того, звісно, є необхідність, наприклад, робити рентгенографію черепа, а саме скронево-нижньощелепного суглоба, як права та і ліва бокові проекції, для того, щоб подивитися, наприклад, особливості цього суглоба, їх суглобові поверхні. І таке інше. Крім того, при рентгенографії черепа, от бачите, тут розміщення для рентгенографії додаткових пазух носа, ну, класично, для того, щоб їх найкраще було видно, є ось таке положення для того, щоб це було гарно, відповідно, видно. І лобова пазуха, і верхньощелепна, відповідно, пазуха клиноподібна та рештичаста, але крім того, зверніть увагу, ну, можна сказати, що це додаткове таке утворення, але соскоподібний комірки соскоподібного відростка, вони також гарно візуалізуються в даному форматі. І ви знаєте, що, наприклад, якщо є запалення вуха, і дотиком пальця до прикріплення до мускулю стерноклеїдомастоїдос, до процесу смастоїдос точково натиснуто, це може свідчити про певне ускладнення, яке може називатися як мастоїдіт. Тобто тут дуже важливий такий також момент. Ну, крім того, звісно, в стоматології ортопантограма, яку ви бачите, це розгорнуте зображення з обов'язковим лінійним зміщенням. Ось тут показано всі зуби. Відповідно, ну, в даному випадку тут ортопантограма дає максимум інформації про стан м'яких тканин, додаткових пазух носа,
Скронева нижня щелепного суглоба дозволяє виявити зачатки постійних зубів, як ви бачите, так. Ну, тут уже доросла людина, але восьмі, відповідно, вісьмірки, ви бачите, вони ще рухаються відповідно на верх. Ну і знову ж таки, тут, якщо диференціювати і проводити особливості діагностики, тут можна побачити, як, наприклад, поступово це може бути ускладнене, як кажуть, чим пізніше будуть виходити восьмі зуби, тим процентне співвідношення ускладнень цього процесу буде більше. Ну, крім того, формат рентгенографії хребта, а саме з'єднання в атланто-попіличному суглобі, ви бачите, тут робиться таким чином, щоб побачити верхні шийні хребці із відкритою ротовою порожниною для того, щоб добре візуалізувати зуб, наприклад, осьового хребця та інші структури, як потиличної кістки, так і відповідно першого та другого хребців. Для рентгенографії шийного відділу хребта в прямій проекції, відповідно, ви бачите тут зображення і чітка диференціація того, що є бічні маси, наприклад, остисті відростки. Вони візуалізуються також. Тут саме головне розуміти, що всередині як затемнення буде що розміщене, можете написати в чаті, для того, щоб я розумів, наскільки вам зрозуміло. І далі, як ви бачите, рентгенографія шийного відділу хребта в бічній проекції. Також важливий момент, тому що, звісно, деякі елементи, наприклад, пошкоджень і уражень, для цього роблять дві проекції, щоб чітко розуміти і візуалізувати ті структури, які там є. Дякую, Наталя, що ви активно мене слухаєте. Це дійсно був спинний мозок. Дякую. Значить, рентгенографія хребта вже, як ви бачите, в грудного відділу. Тут важливий момент рентгенографії хребта в прямій проекції. Людина зазвичай лежачи на спині розташована. Ось, і відповідно тут уже буде гарна візуалізація того, що крім дуже гарної візуалізації і, як кажуть, ребер та хребтового стовпа, тут ще будуть контури відповідно і серця, і інших структур. В бічній проекції можна побачити також трахейне дерево, ось, із елементами розгалужень бронхів. Крім того, бічна пряма проекція хребта поперекового відділу, відповідно, з боку. Ну і якщо, знову ж таки, важливий момент те, що при проведенні, відповідно, цих досліджень є спеціальні накладки для того, щоб додаткове опромінення не йшло на інші органи. Ось, ну, знову ж таки, бічна проекція крижового відділу, тут ви бачите, візуалізуєте кубрик. Крім того, звісно, для диференційної діагностики, наприклад, переломів і тріщин, робиться рентгенографічні дослідження, наприклад, в ділянки плечового поясу, так? Там, де ви можете побачити з'єднання ключиці лопатки, крім того, візуалізація, наприклад, суглоба, відповідно, суглоба, відповідно, в цій ділянці плечового суглоба, так? Крім того, рентгенографія верхньої кінцівки, тут уже мається на увазі рентгенографія як плечового суглоба, так і плечової кістки, ліктьового суглоба. Ну і знову ж таки підкреслюю, що дуже важливо робити саме
в двох проекціях, бічній і прямій проекції, для того, щоб бачити. Ну, а знову ж таки, для того, щоб відрізняти, це перш за все треба, знову ж таки, я дам посилання, проаналізувати ці всі малюнки, які показують рентгенограми, рентгенографічні зображення, так, для того, щоб чітко орієнтуватися і, знову ж таки, елемент повторення того, що ви вже опрацювали, наприклад, на практичних заняттях, знову ж таки, важливий. Ну, при рентгенографії, наприклад, верхньої кінцівки, звісно, це можна використовувати при переломах, вивихах, тріщинах, але, крім того, це важливий момент в тому числі для визначення віку і таке інше. Тобто на цих зображеннях, як ви бачите, ну, наприклад, не показано, чи це права, чи це ліва кінцівка. В нормі, ну, по правилам, коли проводиться рентгенографічне зображення, кладуть спеціальні маркери, чи це правий, чи лівий. Ну, тут для того, щоб ви, як кажуть, зорієнтувалися і сказали. Так само нижня кінцівка, як ви бачите, кульшовий суглоб з елементами зображення того, що є суглобова капсула, відповідно, ока стегнової кістки, яка в ацетабулю кульшову западину приєднується. Ну і знову ж таки навіть візуалізується ямка западини, там, де буде проходити відповідно зв'язка, яка буде укріплювати внутрішню капсульну зв'язку. Колінний суглоб із елементами зображених на цьому малюнку чотири кістки. І я би хотів, щоб ви в чаті написали, які чотири кістки ви тут бачите, і які, давайте не так, які три кістки складають колінний суглоб. Напишіть, будь ласка, через кому, можна українською мовою, можна на латинською мовою, як вам зручно. Чекаю. Так. Є варіант. Колінний суглоб, три кістки. Звісно, перша кістка, яку ви повинні вказати, це стегнова кістка. Друга кістка, абсолютно правильно, це відповідно великого мілкого і на колінок пателла, фемор, тібія і пателла. Якщо, знову ж таки, ви чітко запам'ятаєте, що з'єднання між тібія і фіболя – це відповідно окремий суглоб, він не входить до колінного суглоба, це буде дуже добре. Тому що це окреме з'єднання, окремий суглоб, артикуляція тібіофібуляріс. Тобто, ще раз підкреслюю, мала мілкова кістка, вона не утворює фактично колінний суглоб. Запам'ятайте це, будь ласка. Крім того, якщо говорити про бічну проекцію, тут дуже гарно візуалізується і на колінок, і стегнова кістка, і великого мілкова кістка. Запам'ятайте це, будь ласка. Ну і знову ж таки, найчастіше з'єднання між тібія і талюс, артикуляція тало-крураліс, ось для того, щоб зрозуміти, які його особливості, потрібно і передня, і бічна, а в деяких варіантах, що роблять, чи задні проекції, для того, щоб візуалізувати. Тут написано гомілково стопний суглоб. Ну, в нормі це по анатомічній термінології, це надп'ятково-гомілковий суглоб. Тобто є надп'яткова кістка, є відповідно гомілкова кістка, але велика гомілкова кістка. От, і тут, відповідно, цей нюанс дуже важливий. Якщо ж, знову ж таки, по ураженню кісток заплесна та плесна,
Тут ви бачите чітко, як і на верхній кінцівці візуалізується ближча і дальша або проксимальна і дистальна фаланги великого пальця. Всіх інших пальців є ще середня фаланга, відповідно. Ну і кістки заплесни також. Також на саме цьому зображенні візуалізується ось сесамоподібна кістка. Тобто це додаткова кісточка, вона зазвичай розташовується на ділянці великого пальця і плесневих кістках. Ось також може бути. Ну, знову ж таки, щодо подальших зображень, наприклад, в методах візуалізації, якщо говорити про дихальну травну систему, тут є оглядові рентгенограми щодо акту ковтання. Тобто вам може бути подано, наприклад, знову ж таки таке зображення, і ви повинні сказати, що ж відбувається послідовно в ділянці шиї, в ділянці ротової частини глотки, гортанної частини глотки і відповідно біля інших утворів. Комп'ютерні томограми. Тут ви бачите вже зовсім інша характеристика того, що можна побачити. Знову ж таки, пантограма – це ділянка ротової порожнини, верхня, нижня щелепа дуже гарно візуалізується. Ви вже сьогодні це також бачили. Ну, інтерпроксимальна рентгенографія, тут візуалізація верхніх і малих і великих кутніх зубів безпосередньо. Крім того, за допомогою сіалограми можна візуалізувати вивідні протоки під нижньою щелепною слинною залози. Тобто тут буде видно в разі ураження або ж в разі закупорки, де ж буде проблема, чому слина, наприклад, не виділяється. Головні протоки слинних залоз тут, ви бачите, при сіалограмі вже візуалізуються протоки приушної, підніжньощелепної та під'язикової залози. Ну, крім того, знову ж таки, де вони розташовані, на цих зображеннях окремо видно. Крім таких досліджень, можна за допомогою додаткових методів візуалізувати, наприклад, лімфатичні вузли. Зазвичай вони зберігають овальну форму на яскравому фоні, але можуть бути, наприклад, таким чином вражені, що буде там і кисти, і можуть бути і кисти, і, наприклад, затемнення у вигляді візуалізації на за допомогою, наприклад, ультразвукового дослідження та таке інше. Звісно, для того, щоб подивитися відповідно найкращий варіант поєднати не тільки огляд пантограми, але і візуалізацію відповідно ротової порожнини безпосередньо, для того, щоб, ну, знову ж таки, порівняти і проаналізувати, що ж відбувається в ротовій порожнині. Ну, зараз я би хотів, щоб ви дуже швидко спробували написати тільки декілька цифр, які ми вже бачили. І це тест, як кажуть, на уважність, так? Напишіть, будь ласка, що ви бачите під номером, наприклад, 10. Ось отут під номером 10 напишіть, будь ласка, в чаті. Так, дякую, Анастасія. Дякую, Наталія. Це дійсно пазуха Гаймера або верхня щелепна пазуха. Так, можливо, знаєте, що таке номер 2. Він дуже часто називають його лямбдоподібний шов або лямбдоподібний шов. Це ось тут візуалізується, а це стріловий шов. Так? От, відповідно, це між потиличною кісткою. Це вже стріловий шов для того, щоб візуалізувати відповідно
Дуже може бути як варіант, навіть тут щілиноподібний простір, в разі не зарощення в форматі тому, що відбувається поєднання двох частин лобової кістки, тобто в ембріональному періоді вона може бути в тому числі і парною, але у дорослої людини, дитини вже вона утворює єдину непарну кістку лобову. Ну, знову ж таки, комп'ютерна томографія. Ну, тут показано комп'ютерну томографію, наприклад, формування після запальних кист в ділянці верхньощелепної пазухи. І тут важливий такий момент, що тут і горизонтальна, і стрілова площина, і лобова площина показана. Ортопантаграма в ідеалі, звісно, із скронево-нижньощелепним суглобом для того, щоб уявити повну картину, яка відповідно відбувається в ротовій порожнині. Крім того, скронево-нижньощелепний суглоб, артикуляція темпоромандибуляріс, має різницю відповідно, при, коли ротова щілина закрита, рот, зуби зімкнені, ви бачите диски розташовані яким чином, і коли рот відкритий, тут є певне зміщення цієї структури, і це важливо також диференціювати при цих зображеннях. Ну, знову ж таки, в ділянці голови та шиї величезна кількість структур, саме судин, ну і тут ви можете побачити аорту, гілки дуги аорти, підключичну артерію, відповідно, загальну сонну, внутрішню та ліву, і розгалуження навіть до, тут гарно візуалізується безпосередньо коло елізія в головному мозку. Крім того, звісно, можна проходити і аналізувати те, що відбувається в органах грудної та черевної порожнини, аналізуючи, наприклад, органи травної системи. Як ви бачите, тут просвітлення під лівим куполом діафрагми є нормою. Це повітряний міхур шлунка, ще його називають простір трауби, тобто це, про це треба пам'ятати, коли аналізується відповідно. Крім того, просвітлення під правим куполом діафрагми або разом з двома куполами, це є патологія. Тут наявне, може наявне бути вільний газ в черевній порожнині, як варіант це перфорація якогось порожнистого органу, шлунка або відповідно кишок. Оглядові рентгенограми, вони показують, ну, перш за все, загальну структуру, як ви бачите, просвітлення – це, навпаки, паранхематозні щільні органи у вигляді, наприклад, печінки в даному форматі. Тут ви бачите нирку, крім того, візуалізується осередна порожнина із серцем, ну і проходження там трубчастих органів у вигляді деякого контуру стравоходу, ну і знову ж таки хребтового стовпа. Крім того, оглядові рентгенограми при штучному контрастуванні для проходження, наприклад, грудки їжі. Крім того, це вже комп'ютерна томограма. Ну і знову ж таки питання до вас в студії, кажуть, що ж таке буде номер 3. Ось номер 3. Напишіть, будь ласка, що це за утворення. Ще раз, номер 3. Так? Далі, при КТ черепа, тут ви знову ж таки можете чітко розуміти, що номер один – це комірки решітчастої кістки, відповідно, лобова кістка і лобова пазуха. Крім того, тут візуалізується носоглотка і верхньощелепна кістка максиля. Знову ж таки, якщо ми говоримо про рентгенограми глотки, то це важливо те, що повинно бути
пряма передня, коса передня і бокова проекція під час контрастування для аналізу, яких структур там можливі. Тут показано дивертикль Ценкера, обмежене виконання стінки в місці переходу глотки в стравохід. Крім того, ну, тут стравохід у різних проекціях, знову ж таки. Так, на комп'ютер МРТ стравоходу аксіальні зрізи, тобто можна пошарово дивитися також. Ну, знову ж таки, так як упродовж певного часу я вас агітував активно використовувати, наприклад, сучасні програми, які будуть візуалізувати те, що відповідно можна побачити за допомогою сучасних комп'ютерних програм в тілі людини. Те ж саме є програми вже, які аналізують також і нормальну рентгенографію, відповідно, в цій ділянці або в цьому органі, або інші методи дослідження, які використані. От тут знову ж таки пульсійний дивертикл стравоходу, ендофітний рак стравоходу показаний. Крім того, рентгенограма і комп'ютерна томограма з контрастом. Тут уже показаний дивертикл грудного відділу стравоходу також. Варикозне розширення вен стравоходу та шлунка. Ви пам'ятаєте, венозні анастомози в ділянці шлунка. І знову ж таки хотілося б, щоб ви, наприклад, написали, як ви думаєте, які симптоми будуть при розриві цих вен стравоходу, які оплітають венозне сплетення, венозний анастомоз, і як ви думаєте, що ж буде як симптом основний при розриві вен стравоходу? Як ви думаєте, можете проговорити, якщо. Розрив стравоходу написати, так? Так, напишіть краще. Добре, дякую. Я відпишу вам в чаті під час того, як ви напишете. Гаразд. Абсолютно вірно. Дякую, Наталя. Тобто, дійсно, класичний симптом це вблювання кров'ю, але ця кров має певний характер, такий червоний, яскравий, тому що є ще блювота кавової гущі. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, при якому варіанті можливий кровотеча, звідки буде супроводжуватись блюванням у вигляді кавової гущі. Далі. Комп'ютерна томографія черевної порожнини. Тут показаний нормальний рельєф слизової оболонки, в тому числі шлунка, рентгенограма шлунка та 12-ї палої кишки при повному наповненні контрастною речовиною. Крім того, на рентгенограмах шлунка при малому і повному наповненні ви бачите різниця, тому що тут показано, їжа, наприклад, відсутня, але дуже добре візуалізуються поздовжні складки в ділянці шлунка, в ділянці воротарної частини шлунка, в ділянці верхньої частини 12-палої кишки. І тут, може, далі на несхідній частині, наприклад, 12-палої кишки, це колові складки. Знову ж таки, рентгенограма шлунка при малому заповненні контрастною речовиною. Ось в умовах подвійного контрастування, ну і знову ж таки при неповному наповненні контрастною речовиною в умовах подвійного контрастування, це виразкова хвороба шлунка і 12-палої кишки. І абсолютно правильно, кавова гуща, вливання у вигляді кавової гущі, це в разі кровотечі або перфорації виразки шлунка або 12-ї пали кишки за рахунок впливу ферментів, в тому числі хлоридної кислоти, кров буде такого
характеру, як кавового гуща. На МРТ черевної порожнини тут вже знову ж таки найкращий варіант розгляду МРТ це на додатковому такому спеціальному додатку, який, наприклад, записується на певний носій при зніманні його, і пошарово переглядати для того, щоб динамічно спостерігати, що ж відбувається, наприклад, в органах черевної порожнини, чи є там якісь утворення. Ось, наприклад, показано дивертикул шлунка на малій кривині, оглядові рентгенограма шлунка 12-палої кишки показано. Знову ж таки, рентгенограма шлунка і тонкої кишки з контрастною речовиною. Крім того, коронарний зріз і візуалізація складок слизової оболонки порожньої кишки, відповідно, штучне контрастування тонкої кишки при коронарному зрізі, конкремент загальні жовчні протоки, відповідно, томографія органів черевної порожнини із візуалізацією тут підшлункової залози та, наприклад, шлунка. То, ну, знову ж таки, крім тих зображень структур, які тут показано під цифрою 1 і 2, вам потрібно буде, наприклад, знову ж таки, аналізувати і описати ці структури у вигляді цифр, що ви тут бачите. Далі, якщо знову ж таки про загальну анатомію тонкої товстої кишки і методи її візуалізації, тут можлива 3D-реконструкція товстої кишки на підставі комп'ютерної томографії, множинні дивертикули товстої кишки, ви бачите, тут показані, так? Крім того, в практичній медицині для діагностики візуалізації органів в нормі при патологічних змінах широко використовують наступні методи, променеві методи, такі як рентгенографія, відповідно, ультразвукове дослідження, крім контрастні методики, за допомогою контрасту додатково можна побачити структури, які не візуалізуються безконтрастно, КТ, МРТ і, відповідно, радіонуклідні методики. Щодо ангіографії, дуже важливий момент, що час не стоїть, і мається на увазі комп'ютерна томографія і рентгенографія, також сучасні апарати, вони можуть за допомогою деяких режимів змінювати під час одного дослідження візуалізації різних структур. От. Ну і знову ж таки, при оглядових рентгенограмах з контрастом, без контрасту можна візуалізувати в тому числі перлі тонкої кишки, товстої кишки, тут можна побачити динамічну непрохідність тонкої кишки, петлі дилатовані, розширені, наповнені відповідно газом. Рентгенограма товстої кишки, наповнені контрастною речовиною, як ви бачите, ну, зазвичай цей контраст відповідно можна ще й подвійні робити, от подвійне контрастування у вигляді нижнього малюнка. Крім того, важливі моменти після, бачите, рентгенограми товстої кишки при тугому, напівтугому, тобто після випорожнення заповнення і контрастно речовинного, і в умовах подвійного контрастування. Тут, знову ж таки, півмісяцеві складки візуалізуються. Крім того, іригограма – це контрастована товста кишка з ознаками неспецифічного виразкового коліту. Ось в умовах подвійного контрастування рентгенограма товстої кишки. Крім ось на цьому оглядовий знімок черевної порожнини в положення пацієнта стоячи. Видно роздуті газом петлі товстої і тонкої кишок з горизонтальними рівнями рідини. Тобто тут, знову ж таки, важлива диференційна діагностика того, що тут відбувається. Крім, ви бачите, механічна непрохідність тонкої кишки. Ну, є, знову ж таки, поняття таке, як чаша Клойбера, це роздуті ділянки кишки, заповнені рідиною в горизонтальному положенні. Пацієнт при цьому перебуває у вертикальному положенні.
От, і газ знаходиться над рідиною, відповідно, на рентгені проявляється картинкою у вигляді перевернутої чаші. Декомпенсована непрохідність лівої половини товстої кишки, соймоподібної кишки, видно вузьку, високу і вузьку чаші Клойбера, а зліва в проекції сигми і широкі чаші тонкої кишки. Оглядові рентгенограми, відповідно, от пряма кишка, так. Це рентгенограма в умовах подвійного контрастування, пряма кишка в прямій бічній проекції, крижовий загін, ампула прямої кишки, надамполярний відділ, відхідниковий канал, відповідно. Ну і знову ж таки рентгенограма товстої кишки при ретроградному заповненні контрастною речовиною. Тут показано множинні дивертикули товстої кишки. Мале заповнення, повне заповнення, подвійне контрастування, ну, нормальний рельєф слизової оболонки шлунка, черевна порожнина комп'ютерна томографія, так, штучне контрастування тонкої кішки, візуалізація гастродуоденального відділу, МРТ органів черевної порожнини. Магнітно-резонансна холангіографія з контрастною речовиною стрілками показано ось так, спільну жовчну протоку та впадіння в 12 пал кишку. В свою чергу холангіографія – це рентгенологічне дослідження жовчних проток з використанням контрастної речовини. Тут візуалізується, як ви бачите, і 12-пала кишка, і загальна жовчна протока, і протока підшлункової залози. І напишіть, будь ласка, в чаті, хто пам'ятає, точніше, чітко повинні пам'ятати, але чим утворена загальна жовчна протока, тобто дві протоки, які разом зливаючись утворюють загальну жовчну протоку. Напишіть, будь ласка. Так, знову ж таки, якщо говорити про оглядові рентгенограми, то їх можна бачити і МРТ органів черевної порожнини, і КТ ангіографію для розуміння того, як проходять судини і чи немає там, наприклад, звужень або навпаки розширень, аневризм і таке інше. Жовчний міхур, відповідно, так, і такі ж структури упродовж пошарового розміщення. Тут знову ж таки показано конкремент в жовчному міхурі, це може бути як і камінь. І знову ж таки, спільна жовчна протока – це злиття загальної печінкової протоки і ductus cysticus. Запам'ятайте, будь ласка. Дякую, хто написав. Раст. Знову ж таки, крім того, що можна візуалізувати трубчасті органи, паранхематозні органи також дуже гарно візуалізуються за допомогою, наприклад, ультразвукового дослідження також, і структури тканини печінки, наприклад, і нижня порожниста вена, і сам, відповідно, купол діафрагми, який буде тут розташований. Так? Крім того, на ділянці печінки можна побачити, наприклад, ось такі кисти. Це не типово, це абсолютно можна говорити про певну діагностику. Так? В печінці, відповідно, є певні частки, які можуть бути уражені, крім того, можуть бути множинні кисти печінки. Ну і знову ж таки, МРТ, сегментна структура печінки на МРТ також дуже гарно візуалізується за допомогою того, щоб проєктувати це в ділянках передньої бічної проєкції вигляду зверху, збоку, знизу. Ангіографія, знову ж таки, із елементами, наприклад,
добра візуалізація артерії гепатика. Ну, крім того, тут є видно артерія ліїналіс, яка йде до селезінки, так? Ехінококова кіста печінки в оглядовій рентгенограмі може зразу ж візуалізуватися. КТ-ангіографія системи ворітної вени печінки. МРТ органів черевної порожнини. Тут вже показана ось така пунктиром показана підшлункова залоза. Знову ж таки, киста, гепатосцинтіграфія в прямій передніх і задніх проєкціях, ехограма жовчного міхура, холециста-графія. Тут вже йде мова про рентгенологічне дослідження з пероральним прийомом контрастної речовини. До прийому жовчогінного сніданку, як ви бачите, період скорочення жовчного міхура і період початку розслаблення жовчного міхура. Ну, як кажуть, якщо є показання, то такі дослідження також проводять. Ультразвукове дослідження. Тут вже йде можлива візуалізація розвитку аномалій розвитку жовчного міхура, тут вражені перетяжки жовчного міхура, серія холецистограм після жовчогінного сніданку при вроджених перетяжках жовчного міхура. Ось жовчний міхур показано стрілками. Ось тут так. Комп'ютерній томографії відповідно черевної порожнини. Ну і ультразвук. Ультразвук дуже гарно візуалізує от камені в жовчному міхурі, відповідно, ось ви бачите, так, жовчний міхур з великою кількістю каменів. Так? МРТ-томограми в аксіальній і лобовій осівій і лобовій площинах, конкременти в жовчному міхурі. Знову ж таки, показано тут вона велика концентрація цих конкрементів. Так? Конкремент в жовчному міхурі. Знову ж таки, ну ж, загальна жовчно-печінкова протока. Ну і тут дуже гарна холангіографія. Ще раз показую, що спільна або загальна печінкова протока це злиття ductus cysticus і ductus hepaticus. Гепатикус це злиття ductus hepaticus dexter et sinister. Окей, в свою чергу. Холограма тут також показано, так? Ну і візуалізація, в тому числі і проток підшлункової залози. Щодо сечової системи, тут рентгенографія органів сечової системи, звісно, важливий момент проходження сечоводів. При рентгенографії органів порожнини тазу може бути показано як дистопія нирки, як подвоєння правого, наприклад, сечоводу, подвоєння правого сечоводу і лівого із, бачите, частковим загинанням в ділянці порожнини малого тазу. Поєднана вада органів сечових органів, це перехресна дистопія нирок, дивертикул сечового міхура. Ось ви бачите, ось таке вип'ячування в бічній ділянці. Знову ж таки, спіральній комп'ютерній томографії черевної порожнини та малого тазу. Тут видно дві нирки, так? Ну і відповідно передня продається і задня бічна. Тривимірне моделювання. Тут важливий момент розуміти, де проходить зріз, на якій ділянці, і відповідно, що ж там буде візуалізуватися. Якщо говорити про нирки, взагалі про сечову систему, ви чітко пам'ятаєте. Що є дві нирки, два сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Сечівник, відповідно, жіночий, чоловічий, має велику різницю. Так? Крім того, на спіральній комп'ютерній томографії з тривалим моделюванням сечової системи видно структури рентгенографія сечової системи. Тобто ми бачимо розширення сечоводів і
чашко-мискової системи або утворень чашки і миски в ділянці нирки. Комп'ютерна томографія в лобовій площині неповне подвоєння лівої нирки із візуалізацією двох подвоєного такого сечу воду і максимально заповнений сечовий міхур. Ну і знову ж таки спіральна комп'ютерна томографія із спіральним відповідно моделюванням сечового міхура та сечівника чоловіка. Тут показано, крім того, звісно, важливий момент ультразвукового дослідження як нирок, так і сечового міхура для відповідно ось доплер ультразвукове дослідження судин з доплер-ефектом, тобто тут ще елемент зафарбовування і різними кольорами. Рентгенологічне дослідження – це ретроградна цистограма в нормі. Крім того, звісно, якщо говорити про статеві системи, то тут вже чітка топографія органів дозволяє нам візуалізувати такі, наприклад, структури, як сідлоподібна матка. Крім того, гістеросальпінгограма і ультразвукове сканування, відповідно, аномалія розвитку тут вже буде дворога матка. При гістеросальпінгографії показано повна непрохідність маткових труб, тобто немає поєднання маткової труби і порожнини матки. Також показано, наприклад, при гістеросальпінгографії внутрішньоматкова перегородка. Підслизова міома в тілі матки показано в даному зображенні. Рентгенографія – це МРТ, відповідно, органів малого тазу в стріловій площині, міома тіла матки великих розмірів. Ультразвукове дослідження, нормальна вагітність, термін 10 тижнів, бачите, плід розташований в ділянці порожнини матки. Тут уже плід в порожнині матки, нормальна вагітність, ну, є показання, коли такі дослідження також проводять. У чоловіка ж візуалізується дуже гарно передміхорова залоза і інші структури статевої системи. Тут показано рентгенологічне дослідження печерістих тіл статевого члена з використанням контрастної речовини. Це дослідження називається кавернозографія. Це в нормі. В свою чергу, верхній знімок – це рентгенологічне дослідження уретри, відповідно, з використанням контрастної речовини, це називається уретрографія. Структура звуження, відповідно, сечівника, так? На нижньому малюнку МРТ в стріловій площині і структура, тобто звуження сечівника, також можна дуже гарно візуалізувати. 3D-реконструкція, тут уже мова йде про те, що сечовий міхур та сечівник, в ділянці сечівника є звуження структури. Це калитка яєчком, знову ж таки, злоякісна пухлина яєчка на МРТ показана в даному випадку, пухлина яєчка, радіонуклідне дослідження, ну і аксіальна площина, пухлина передміхорової залози, відповідно. Для того, щоб побачити органи ендокринні залози та лімфоїдні органи, чітко варто розуміти, що є органи, які розташовані в ділянці голови. Це, відповідно, гіпофіз і шишкоподібна залоза, яка візуалізується дуже гарно на стріловому перелізі під час МРТ голови. Знову ж таки, в аксіальній осівій площині також можна побачити, відповідно, пошарово органи, ну тут саме головне, на якому рівні розташовано, знову ж таки, зріз і таке інше.
Гіпофіз і шишко гіпофіз показаний в на цьому зображенні. Знову ж таки, якщо йде візуалізації саме щитоподібної і прищитоподібних залоз, то використовують як ультразвукове дослідження для визначення часток щитоподібної залози. От, є додаткова, наприклад, тиросинтіграма, щитоподібна залоза, тут уже при радіонуклідному дослідженні в нормі відповідно, і при деяких патологічних станах може змінюватись картинка. Ви бачите, оце ділянка пухлини. Крім того, звісно, важливий метод пошарової візуалізації щитоподібної залози. Відповідно, тут, наприклад, пухлина в правій часті щитоподібної залози, це МРТ-дослідження у фронтовій площині. Загруднинна залоза. Тут уже сенс в тому, що тінь загруднинної залози, вона візуалізується відповідно за допомогою досліджень, і надниркова залоза, як ми бачимо на деяких зображеннях класичних, ми видно нирку, але надниркова залоза, вона дійсно також з допомогою додаткових методів може бути візуалізована. Ну, крім того, якщо вже говорити про параганглії, то варто пам'ятати, де вони розташовані, і в форматі, якщо проводиться МРТ пошарове дослідження, то варто пам'ятати про те, що там можуть бути розташовані новоутвори в цих утвореннях. Також ультразвукове дослідження підшлункової залози із визначенням головки, шийки, тіла і хвоста. Ну, а тут уже рак тіла і хвоста підшлункової залози, рентгенограма проток підшлункової залози, цей метод називається зашалімовим, панкреатографія, відповідно, комп'ютерна томографія органів черепної порожнини, контрастне підсилення рак головки підшлункової залози, ну і передміхурова залоза тут також візуалізується досить гарно, деякі малюнки ми з вами також дивились. Тобто сенс який, що при аденомі, наприклад, передміхурової залози, внаслідок збільшення цієї структури, яка дуже швидко збільшується в розмірах, перетискається відповідно просвіт сечівника, утруднюється сечове виділення, ну і знову ж таки певні проблеми із тим, щоб виводити сім'ї назовні, так? Ось важливі моменти розуміння того, як розташована матка в ділянці порожнини малого тазу. Крім того, кісткові утвори імунної системи, вони, звісно, також дуже гарно візуалізуються за допомогою сучасних методів діагностики. Діагностика центральної нервової системи. Тут найчастіше використовується МРТ голови для того, щоб візуалізувати в певних ділянках як білу речовину, так і сіру речовину. Крім того, порожнини дуже гарно візуалізується. Четвертий шлуночок, водопровід, третій шлуночок. Якщо далі, то і на різних перерізах будуть візуалізуватися і бічні шлуночки. Крім того, поєднання білої і сірої речовини, пошарове розташування, в тому числі і ядер на різних ділянках. Ну, основні модальності зображень головного мозку на КТ – це мозкові і кісткові вікна. Ось, і знову ж таки, ці структури дуже гарно візуалізуються. Крім того, сканограма тіла, як ви бачите, вона показує пошарове розташування всіх структур. Крім того, можуть бути різні варіанти випинань і різних аномалій. В свою чергу, дуже гарно візуалізується за допомогою ангіографії судини голови та
шиї, в тому числі судини, які будуть кровопостачати головний мозок. От, наприклад, показана аневризма відповідно ділянці під час комп'ютерної ангіографії. Відповідно, це аневризма лівої середньої мозкової артерії. От, зрозуміло, що ці аневризми вони можуть як притискати, так і в будь-який момент вони можуть і лопнути, так, або їхня стінка досить таки тонка. Ну, знову ж таки, дослідження хребтового стовпа мається на увазі тут. Тут завжди візуалізується, крім того, і спинний мозок в різних ділянках з допомогою певних досліджень, ну і черепні нерви. Якщо говорити, наприклад, про очний нерв, дуже важливий момент, що його можна візуалізувати на комп'ютерній томографії, це спинний мозок показаний, так? Крім того, що роблять пункцію, звісно, роблять різні дослідження для того, щоб їх побачити. Ну і серцево-судинна система, тут уже мова йде про те, що якщо раніше робили корозійні ось такі препарати, то зараз, звісно, з допомогою сучасних ангіографій, якщо в серці коронарографії, так, можна побачити аспірація, і тромби, ангіографія, зображення в ділянці серця за допомогою ангіографії, теплограми, сцинтітомографії, сканер серця і ультразвукове дослідження. Тобто це важливі методи для того, щоб дійсно візуалізувати. І одне із перших досліджень, наприклад, візуалізації діяльності серця у плода, це дійсно ультразвукове дослідження діяльності серця плода для того, щоб зрозуміти, чи знову ж таки відсутні вади, аномалії, що дуже важливо. Ну і контури, тут вже контури того, що ви можете побачити. Тобто, фактично, все те, що я вам зараз показав, є на окремій сторінці зібрано в найбільше там. Там ще є і англійською мовою, можете подивитись. І це посилання я вам також зараз надішлю для того, щоб ви могли додатково перед іспитом це проаналізувати. І, як кажуть, можете писати коментарі до цього відео для того, щоб ми з вами подальшому використовували і покращували те, що вам цікаво.